Мої вітання в студії Олександра Литинська. Мокіїв день у народі відзначають 24 травня. Цієї доби слідкували за сходом сонця і казали, якщо небо багряне, літо буде грозове. А от прогнози синоптиків на 24 травня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, похмура і мокра метеокартина стоятиме на заході. Йтимуть помірні дощі, а місцями й зливи. У нічний час температура повітря триматиметься на рівні 11-13 тепла. У світлу пору доби буде близько 20. Мінлива хмарність на півночі так само відзначиться дощами, щоправда, переважно з невеликою інтенсивністю. Термометри вночі фіксуватимуть 9-11 градусів, а денний максимум сягне плюс 22. У східних областях температура повітря вночі буде в межах 7-9 тепла, у денні години ртутні стовпчики піднімуться в середньому до 20-градусної позначки. Тут хмарно з проясненнями, але без опадів. Погода на півдні очікується ясною та сухою. Термічні показники протягом ночі становитимуть 11-12, а в денну пору будуть в межах 20-22 вище нуля. Температура повітря на Кримському півострові, за прогнозами, триматиметься біля плюс 10 вночі, та до 18 градусів зростуть ртутні стовпчики у денний час. Тут хмаритиметься з проясненнями, можливі дрібні дощі. У центральних областях теж хмарно з проясненнями, на більшій частині території очікуються короткочасні дрібні дощі, а температурні показники становитимуть у темну пору доби 8-10 тепла, і денний максимум буде на рівні 20-22. Наприкінці 19 століття одну з квартир у будинку на Великій Житомирській 4 винаймала родина грабарів. Голова сімейства Микола Грабар тривалий час очолював Київський окружний суд, а з 1915 року став членом касаційного суду Російської імперії та сенатором. Згодом Микола Степанович згадував київське минуле. Перша наша квартира була на Великій Житомирській із чудовим видом на Кожум'яки, Поділ, Дніпро і Задніпров'я. У той час гарна квартира з 6-7 кімнат із водою, каналізацією та електрикою коштувала від 900 до 1300 рублів за рік. Саме в цій оселі, поблизу Михайлівської площі, у подружжя народився їхній первісток. У майбутньому всесвітньо відомий мистецтвознавець, один з основоположників вивчення візантійського мистецтва Андрій Грабар. І далі про погоду. Тож у столиці та області нічна температура повітря становитиме близько плюс 10, денна, за прогнозами, буде в межах 21-23 градусів. Загалом пануватиме мінлива хмарність, прогнозуються дощі переважно з невеликою інтенсивністю. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!